Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. Що містить в собі документ та які наслідки матиме для України? Поговоримо просто зараз з моїм гостем Вадимом Головченком з громадської мережі «Опора». Мої вам вітання. Вітаю, у нашій дякую студії. За запрошення. Що цей закон значить для нашої держави і для українців? Ну, взагалі, для дуже важливих рішень прийняття або під час конфліктів різних гілок влади, це один із важливих елементів остаточного прийняття рішень. Все-таки закон про референдум – це волевиявлення, думка з того чи іншого питання, підтримка або ненадання згоди самими виборцями. Бо затверджено Конституцією України волевиявлення влада через народовладдя, через процес голосування, обрання депутатів місцевих та президента і депутатів Верховної Ради, а також через закон про референдуми, волевиявлення громадян, їхню думку, позицію з того чи іншого питання. І це один із основних законів. На жаль, його як окремо виділили, я бачив би його в цілі в концепції кодексу виборчого, оскільки його важливо об'єднати до виборів місцеві, президента Верховної Ради. Крім цього, додати туди ж все-таки об'єднати в цей кодекс закон про Центральну виборчу комісію, як розділ. І закон, який ось найближчим часом з'явиться, це закон про місцеві референдуми, який одну, якби, важливий по вивченню думки з того чи іншого питання остаточного прийняття рішень на той чи іншій території. Хоча, ну, є куча суміжних законів і процедур, згідно чого могли б, як і місцеві органи влади, вивчати думку і приймати потім рішення, так само і центральні органи влади, але законодавчо врегульований це закон про референдум. Ви як експерт з виборчого процесу передивилися цей закон, що сподобалося, що не сподобалося, які є? Ну, ви знаєте, завжди сподобалося чи не сподобалося, можна підвести результати після якоїсь процедури, тобто якогось референдуму, вже можна, оглянувшись, коли вже стикнувся. Але певні ж прогалини одразу помітні? Коли вже стикнувся. Але якби поглянути на деякі моменти, є процедури, я б не його так сильно песимістично не оцінював, все-таки більш реалістично, оскільки є там велика кількість запобіжників перед тим, як сам референдум відбудеться. Референдум може відбутися за ініціативи трьох сторін. Перше, це за ініціативи президента, якщо зміни до Конституції в розділ 1, 3, 8. За ініціативи затверджено Верховною Радою за зміни територій, мається в виду устрій, там поділ там, на областей, на кількість їх і тому подібне. І третій варіант – це за народну ініціативу, який все-таки подає до Центральної виборчої комісії, затверджує президент. Тобто ці три варіанти, відповідно, чого можуть відбутися референдум. Є запобіжники, що не можуть виноситись на референдум територіальний устрій, мається в виду територіальна цілісність держави, цілісність її території під сумнів не можуть виноситись. Бюджет, про кодекс, закони, які обмежують права громадян України, в тому числі закони про податки і збори не можуть виноситись на референдум, а в тому числі не можуть виноситись на референдум, які знаходяться у провадженні органів державної влади або правоохоронних органів, якісь питання. В тому числі не можуть на затвердження нові закони, але припинення дій нормативних актів або законів це може бути винесено за народною ініціативою, якщо виникло якесь спірне питання і не можна врегулювати за рахунок взаємодії там, Верховної Ради, президента і місцевих гілок, місцевих органів самоврядування. Добре, які ж питання винесені на референдум? Передусім, це зміни, наприклад, президент може скористатись до Конституції. Є якісь певні неточності або трактування, я б оскільки законом з референдуму не варто б так сильно гратися, хоча є запобіжники, один з моментів, щоб якось не розбалансувати органи влади і не розбалансувати в суспільстві протистояння, але все-таки чітке трактування юридичних деяких моментів, наприклад, що може виникнути під час винесення закону, там, наприклад, на референдум території устрій держави, ну, це певний такий момент, який я б деталізовано, мабуть, би розписав, щоб не уникати якихось моментів правової колізії.
Але, наприклад, от якщо ми беремо про зміни, що може до за ініціативи президента до Конституції внесено до розділів 1, 3 і 8. Да? Перший розділ – це загальний розділ. Передусім, про що він, в нього йдеться, я б так помітив би собі, про що може бути? У нас громадянство в першому розділі, а громадянство у нас одне може бути, да, затверджено для громадян України. Тобто у нас йде вже обговорення, можливо, два, три, дозволити там подвійне або і мати громадянам декілька громадян, щоб не було заперечень. Ну, тут уже процес дискусії, але один з моментів я б уже мог би передбачити, що таке питання може з'явитись на референдумі, в тому числі там дуже таке підпало питання, наприклад, я не знайшов як запобіжник, можливо, я пізніше знайду питання мови, наприклад, застереження земля, надра і природні ресурси, які належать громадянам. І ці питання дуже такі між олігархами і громадськими активістами все-таки стоять часто на протистоянні з належним використанням цих природних ресурсів, чи належно дотримуються, бо є володарем цих всіх надр і ресурсів народ України. І виходить, що ренту, яку сплачують, чи повністю вони сплачують, в якій формі отримують дозволи і тому подібне. Віднесення це до державних органів влади надання дозволів і органів місцевого самоврядування. І це питання якби варто більш детально врегулювати. І тут на даний час це закріплено в Конституції. Як надалі, це питання дуже таке для мене стало. Державні символи можуть винестись на референдум. Ну, це не таке спірне питання, але я думаю, що воно може в певний час полярність в суспільстві на якийсь час винести дуже неприємну ситуацію. З третього розділу це, передусім, сам референдум. Він говорить, про з яких прав, питань може, як він організовується, ким він організовується, право голосу передбачається, може бути змінене, хто мати право голосу. Ну, воно не так третій розділ, більш-менш я погоджуюся з ним, тут немає таких чинників, застережень і так далі. І восьмий розділ – це правосуддя. Ну, це питання більш таке, з яким варто б завчасно попрацювати і більш детально ці моменти вже зараз проаналізувати, що може бути, і, можливо, якісь зміни вже завчасно внести там восени в цей закон про всеукраїнський референдум. Можливо, варто це вивчити. Хто ж може ініціювати, як ми говорили, це по цих розділах можуть бути референдуми організовані по зміни в Конституції, може бути про втрату чинності окремих законів або положень, а також про зміни території України. Тобто це може президент, Верховна Рада або за народною ініціативою. За народною ініціативою необхідно створення ініціативної групи. В якій кількості? Ну, передусім, передбачається не менше 200 чоловік проведення зборів. Повідомляється завчасно Центральна виборча комісія і засоби масової інформації, публічно, місце, час проведення даних зборів, із якого питання формулювання, підтримка питання. Обирається, де голова, секретар зборів. І вже на цих зборах мають право присутні бути представники Центральної виборчої комісії, щоб підтвердити легітимність даних дотримання певних процедур, передбачених цим законом. Слідуючий момент – це на цих же зборах повинна бути створена робоча група у кількості не менше як 60 виборців, і вже відповідно весь перелік документів після цих зборів подається до Центральної виборчої комісії на перевірку. В Центральній виборчій комісії є 10 днів на перевірку відповідності реєстраційних листів, які приймалися, хто приймав участь у засіданні, відповідності дотримання положень закону про референдум чи дотримання при створенні ініціативної групи. І наскільки нема порушень в трактуванні питання, яке виноситься на пропонується винести на загальний всеукраїнський референдум. Оскільки передусім там повинно бути, щоб саме питання не наводило виборця на відповідь певну. Відповідь може бути так чи ні, інших відповідей не передбачається. Відповідно, одне і те саме питання можна винести раз в 3 роки, не частіше з того чи іншого. Другий момент, наскільки воно дотримується в рамках дотримання конституційних норм. Якщо є якісь сумніви в рамках дотримання конституційних норм і закону про референдум, Центральна виборча комісія повідомляє
президента України, і президент протягом 40 днів повинен, має право, верніше, якщо при вивченні даного питання, якщо він погоджується з позицією Центральної виборчої комісії, подати до Конституційного суду України, лише Конституційний суд може визначити, наскільки воно має контроль з приводу дотримання питань конституційних норм. Всі інші не мають права. Ніякі суди, або президент, або Центральна виборча комісія. Вони тільки можуть виявити і завчасно відреагувати. А визначає сам лише Конституційний суд України. І якщо Конституційний суд не знайшов заперечень, то потім, відповідно, повинна протягом Центральна виборча комісія повідомляє про відповідну реєстрацію відповідної ініціативної групи, і вона починає відлік 90 днів, протягом якого періоду повинна ініціативна група зібрати не менше як 3 мільйони підписів підтримки з цього питання в двох третинах, не менше як двох третинах областей України і в не менше як 100 тисяч підписів в одній області. В кожній області. Не менше. Не менше. От, і відповідно вже після цього, якщо вона збирала дотримання норм, передається до Центральної виборчої комісії на перевірку. Центральна виборча комісія протягом 14 днів перевіряє ідентичність, правильність, точність підпису. І відповідно, вже після, якщо все дотримано процедуру, вона ініціює всеукраїнський референдум протягом 60 днів. Це з моменту прийняття рішення Центральної виборчої комісії на останню неділю, але протягом терміну 60 днів. І вже після цього можуть право вже реєструватись по процедурі і групи, і політичні партії, які або підтримують ту чи іншу ініціативу, або які ні, проти, створювати відповідні фонди і відповідно проводити агітацію за того питання підтримки, або вже проти того питання. І відповідно вже після цього референдум має статус, як відбувся, якщо його в день голосування. Воно відбуватися як на звичайні вибори, на звичайних виборчих дільницях і на спеціальних виборчих дільницях протягом одного дня визначеного там неділі. І відповідно, якщо прийняло участь не менше як 50% виборців. Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо в нас куча останніх виборів, де явка менше, ніж 50%, значно. Рідко тільки на місцевих виборах, коли перші місцеві вибори, була явка там підвищена там 50-60, вже доходило до 70%, але вже таких там явок, як 94-й, 91-й рік, вже давно немає. Відповідно, активність, по-перше, одна із проблем – це люди не проживають за відповідною територією. Внесено хоча вже і зміни в виборчий кодекс, що виборча адреса може бути змінена, але ще, мабуть, виборці не всі з цим знайомлені. Воно наскільки полегшено, що це могли б скористатися, відповідно, виборці. Другий момент, щоб питання було підтримане, треба, щоб, крім цього, щоб як прийшли мінімум 50% виборців, 50% проголосували за від тих кількості виборців, які прийшли, підтримку або не підтримку, в залежності, чи воно підтримане, чи воно спростоване потім і так далі. Не можу не спитати, проведення референдуму в Україні зараз на часі? Так, змоделювати собі ситуацію. Дивіться, у нас за час незалежності відбулося два референдуми. Перший референдум, оскільки Україна набула незалежність з моменту акта проголошення 24 серпня 91-го року, хоча всі вважають, що з 1 грудня, а 1 грудня всього лише відбувся перший референдум і вибори президента, і в тому питання було дуже хитре, так чи ні, треба було відповісти, чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності? І відповідно, затверджене те, що вже або підтримує народ, те, що Верховна Рада, або ні. Тобто, оскільки в попередніх законах не передбачалась така, як процедура місцевих тоді референдумів. Це один з механізмів був легалізації, дуже супер. Слідуючий референдум, це був 2000 року, як в народі говориться, референдум Кучми, це другого президента України Леоніда Кучми з ініціативи. Він був тяжкий. По-перше, він йшов, цей референдум, протягом тижня, що неможливо, тяжко проконтролювати його проходження. Другий момент, навіть на збір підписів, я тоді був студентом, до речі, я пам'ятаю, як в нас всіх деканат, і обов'язково поставити підпис за ініціативу президента в проведенні референдуму. Тобто, добровільно, принудительно фактично так зібрали. І відповідно тоді, оскільки був великий рівень конфронтації між Верховною Радою, як одної з законодавчих гілок, і президентом, відповідно, один із механізмів маніпуляції. Там виносилось всього лише 4 питання. Перше – зміни до Конституції, друге – про
депутатів недоторки зняття популістичні, ну і там декілька про розпуск ініціативи, там розпуску Верховної Ради, як президент мав на увазі, щоб з усіх питань практично була підтримка. Прийшло тоді 24 мільйона, 25 мільйонів прийняли участь в голосуванні, понад 25 мільйонів, але майже з кожного питання була підтримка майже більш понад 80% виборців. Слідуюче питання, що воно ніяк не було втілено. Були великі затрати, але президент ніяк не скористався вже на подальше втілення. Хоча потім перед цим була розбіжність, оскільки перед цим не регулювалася сам процедура референдуму. І лише в 2012 році вже було перший один з законодавчих актів, який чітко урегулював. Ініціативу з приводу проведення референдумів подавались документи до Центральної виборчої комісії за час незалежності понад 27. Але з тих чи інших питань Центральна виборча комісія не разу не ініціювала референдум. І після розгляду там в Конституційному суді останній закон, перед цим, який був визнаний неконституційним, який суперечить законам Конституції України, відповідно, він був анульований. І відповідно, от Верховна Рада в минулому році прийняла новий. Не минулого, вибачаюсь, 26 січня цього року. Да, так, прийняла новий закон і, відповідно, про всеукраїнський референдум і президент нещодавно, там, в березні місяці, його підписав. Дуже важливо. Якщо ми вже сказали саме про підпис і остаточна легалізація цього закону, які є підводні каміння під час цього підписання? Є вони чи ні? Мається в виду підводні каміння і під час ініціації, і вже під час проведення самого? Самого, під час проведення. Ну, під час проведення, ну, традиційно, ті, що під час виборів каміння. Один з моментів, який ще не чітко урегульований, це, наприклад, електронне голосування. Від цього ми все одно до цього прийдемо, до електронного голосування, бо весь світ і всі технології рухаються вперед. І наслідком цього я не прихильник на даний час поки що електронного голосування, але та ситуація, наприклад, з повторним голосуванням, які нещодавно відбулися там в одному з округів, там 87-му у нас в Україні, в Івано-Франківській області, ще й досі немає не встановлені результати, або вони судом скасовані, і відповідно йде тяжба, то електронне голосування, воно б це пришвидшило цей механізм дотримання законодавчих норм і було б більш урегульовано. Але механізм кібербезпеки, на який на сьогодні загроза є, і ще дуже збільшилась. Навіть такі великі прогресивні в цьому напрямку демократичні держави, які використовують електронні механізми голосування або прийняття рішень, це передусім Естонія або Сінгапур, вони не були передові. І то вони призупинили цей момент розвитку, або Сполучені навіть Штати Америки, в зв'язку з кібератаками останніми, які там останні там протягом 5-7 років відбувалися, і тяжко було доведення результатів втручання в їхню виборчу систему. І нема нічого надійнішого, крім паперового голосування, поки що для нас, для України. Але я думаю, що багато зараз у нас проводиться опитнів, конкурсів через ідентифікацію електронно-цифрового підпису. І один з механізмів, наскільки питання постає, наскільки ми довіряємо. Це інше питання. Тут вже необхідно допрацювання за рахунок спеціалістів. Я думаю, що воно не забаром, але не на часі. Чи готові, на вашу думку, українці до такого волевиявлення, як референдум? Я боюсь, що вони не так часто були, бо все-таки вони розбалансують об'єднавчі процеси всередині держави, суспільства. Наприклад, якщо в Швейцарії дуже часто відбувається, як в Європі, один із прикладів, там різний кантон може проводити місцеві референдуми, вивчення з того будь-якого простого даже питання, там будівництва якогось підприємства, дозволу йому, якщо воно там несе якусь там загрозу безпеці, екології і тому подібне, або протяжність, як шляхи, автошляхи розмістяться і тому подібне, не тільки лише політичні або державного утворення, то я б на поки що питання закону про референдум лише застосовував би в механі, коли є розбаланс влади, коли не може президент і Верховна Рада і уряд між собою під час законодавчої ініціативи врегулювати те чи інше питання, і воно не суперечить дійсно там законодавчим нормам, там не несе там загрозу там цілісності держави, там зменшення прав громадян, то такі питання варто виносити на референдум, все-таки як вирішення його необхідного. Ми знаємо чітко, що от одна з політичних партій, наприклад,
Батьківщина часто заявляє останнім часом, наприклад, про проведення всеукраїнського референдуму з приводу там земельної реформи, з продажу землі чи не продажу землі. Ну тут постає питання ще інше, оскільки ми є власник, йдеться передусім часто про землі сільськогосподарського призначення, але ж чи як можуть вирішувати громадяни за власників, бо переважно, які проживають в місті, вони не є власниками тої землі. І виходить, що ми за них можемо вирішувати, чи варто їм, чи не варто їм дозволити продавати землю. Ну, тут таке питання риторичне, і тут вже більш там до суспільства, наскільки саме суспільства. Друге питання, чи дозволити там власнику приватного сектору в місті там продавати, чи не дозволити, і тому подібне. Чи, ну, це, ну, коли постає шкурне питання, коли кожного воно стосується, тоді воно лише люди починають розуміти. І тут, а поки що за цим іде лише популістські різні лозунги. Підсумовуючи нашу розмову, стисло. Наскільки важливо чи не важливо прийняття цього закону? Дуже важливо. Тобто один із моментів – це коли є розбаланс влади. З того чи іншого питання, це вже може вирішити питання, як думає суспільство, на чию сторону стало і підтримало ту чи іншу сторону. Це дуже важливий закон, один навіть з головних, як відніс би, законів. Але наскільки часто, ну, треба використовувати, наскільки необхідно. Ми не можна використовувати, наскільки його часто, наскільки необхідно його ставити на часі. Я так розумію, що такі питання, як, наприклад, і в суспільстві дуже в воздухі відбуваються не мають певного вирішення, і це там вступ в НАТО, наприклад, да, це може бути питанням. По тій же земельній, можливо, реформі або ще якихось питаннях, ну, можливо, піварта. Часто не чуть з тих чи інших питань процедурних, або є якісь, приймаються закони, які обмежують, наприклад, там, права там, громадян. Можливо, за ініціативою варто б так, коли не чує уряд або президент, або Верховна Рада, варто б, можливо, ініціативні групи проявити з того чи іншого питання, наскільки там, ну, це передусім, мабуть, будуть питання там пов'язані з власністю і тому подібне. Пане Вадиме, дякую, що знайшли змогу і знайшли можливість відповісти деколи на не досить зручні запитання. Дякую вам за запрошення. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що Вадим Головченко, громадська мережа «Опора», був у мене сьогодні у гостях, а говорили ми про підписаний закон про всеукраїнський референдум. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі у четвер ввечері.